Про події війни говорить Стратком. Місто Куп'янськ Харківської області перебуває під контролем Збройних сил України. Про це в коментарі «Укрінформу» повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України капітан Андрій Ковальов. Всі атаки російських окупантів на цьому напрямку успішно відбиті. Російським загарбникам не вдалося увійти до Куп'янська. Місто під контролем Збройних сил України, зазначив він. Контрольованою ситуацію в місті назвав і начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. В коментарі харківському виданню «Думка» він розповів, що російські десантники, який 13 листопада намагався прорватися на лівобережну частину міста, був знищений. Нагадаємо, що за повідомленням Генерального штабу ЗСУ, 13 листопада окупанти здійснили спробу прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку. Штурмові групи противника атакували позиції українських захисників у 4 хвилі. Загалом ворог задіяв близько 15 одиниць техніки, зокрема танки, бойові броньовані машини та установку розмінування УР-77. Вмілими та рішучими діями наші захисники зупинили ворога, знищили всю його бронетехніку та ліквідували значну частину живої сили, заявили у Генштабі. Слід додати, що частина російських солдатів була переодягнена у форму зразка Збройних сил України. Це порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином. Усі атаки ворога на цьому напрямку успішно відбиті. Опісля невдалих атак, зазнавши втрат у живій силі, російські загарбники ні у другій половині дня 13 листопада, ні зранку 14 листопада не намагалися повторити штурм. Просимо довіряти виключно офіційним і верифікованим джерелам, зокрема повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, зазначив речник Генерального штабу ЗСУ капітан Андрій Ковальов. У Генштабі також додали, що населений пункт Ільїнка Донецької області також знаходиться під українським контролем. На його околицях постійно тривають бої з ворогом, але наші підрозділи міцно тримають позиції. Протягом минулої доби на фронті відбулось 161 бойове зіткнення, повідомили в Генеральному штабі. На Харківському напрямку ворог 8 разів проводив наступальні та штурмові дії в районах Вовчанська та Високої Яруги. На Торецькому напрямку ворог 7 разів намагався просунутись вперед у районах Торецька та Неліпівки. 40 атак. Таку кількість за минулу добу відбили наші захисники на Покровському напрямку і ще 45 на Курахівському. На Південному фронті, до якого відносяться, зокрема, Времівський, Оріхівський та Придніпровський напрямки, противник змінив тактику ведення штурмових дій. Про це розповів речник Сил оборони Півдня України полковник Владислав Волошин. Це вже не так звані м'ясні штурми, а тут працюють ворог довго. Противник готував кілька місяців на полігонах ці штурмові групи. Полігони розташовані на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Також ворог застосовує в цих штурмах, спочатку він застосовував декілька днів поспіль бронетехніку для того, щоб підтримати дії штурмової піхоти. Зараз ця техніка слуговує для того, щоб підвести якнайближче до наших позицій цю групу штурмової піхоти. Далі десантується піхота і намагається закріпитися, вклинитися в нашу оборону, захопити одну-дві там перші траншеї. Після цього йдуть групи закріплення, тому ворог до цих штурмів поставився більш, скажімо так, серйозно, більш підготовлено, верніше, ніж це були м'ясні штурми на деяких інших напрямках. Минулої доби втрати російських загарбників склали 1690 осіб. Крім того, українські воїни знешкодили 19 танків, 51 бойову броньовану машину, 64 артилерійські системи. Німеччина передасть Україні 6-й комплекс протиповітряної оборони «IRIS-T» до кінця цього року. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після розмови з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Канцлер Шольц підтвердив, що 6-та із запланованих систем ППО «IRIS-T» надійде в Україну до кінця цього року. Також ми обговорили постачання ППО в наступному році та перспективи додаткової допомоги засобами ППО від Німеччини. Скоординували кроки, потрібні для забезпечення найкращої оборонної та політичної підтримки підтримки України. Погодилися з важливістю збереження формату «Рамштайн» і проведення чергового засідання координаційної групи, написав за підсумками розмови президент України. Нагадаємо, що комплекси «IRIS-T» створені для перехоплення ворожих літаків, гелікоптерів та БПЛА. Основа комплексу – ракета з інфрачервоною головкою самонаведення, що була модернізована для наземного пуску. «IRIS-T» здатна перехоплювати аеродинамічні цілі на відстані до 12 кілометрів та на висоті до 8 кілометрів. У вересні цього року канцлер Німеччини заявив, що ФРН законтрактувала 17 одиниць системи протиповітряної оборони «IRIS-T» для України. Чинна адміністрація США планує впродовж перехідного періоду надіслати до Конгресу запит із новою допомогою для України на 2025 фінансовий рік. Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван, передає Укрінформ. Упродовж наступних 2 місяців адміністрація надішле сигнал Конгресу, що ми хотіли би бачити додаткові кошти для України у 2025 році, аби вона мала можливість досягти найкращої позиції, найсильнішої можливої позиції для ведення переговорів, сказав представник Білого дому. Джейк Салліван не став коментувати, у якому вигляді адміністрація пропонуватиме Конгресу ухвалити додаткове фінансування. Однак додав, що команда діючого президента Джо Байдена вважає необхідним і логічним пошук додаткових ресурсів на підтримку України. При цьому радник президента США з питань національної безпеки запевнив, що нинішній уряд Сполучених Штатів має намір використати кожен долар, який Конгрес уже виділив на допомогу Україні. Знову ж таки, це не ті долари, які перетнуть літаком океан. Це долари, які інвестуються в американську оборонну промислову базу, зазначив Салліван, нагадавши, що більшість виділеної Україні допомоги йде на створення нових озброєнь, які надходять до американської армії замість зброї, яка направляється до України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.